I'm a cat.
Выкладина. Спать будем? Нет. Thank you.
Thank you.
Thank you.
очищення зубів може за 5 секунд не привести до закриття ясен. Зупиніться, щоб не допустити опущення ясен або втрати зуба. Спарадонтекс. Вона в 4 рази ефективніша, ніж звичайна зубна паста. Бореться з причиною кровоточивості ясен. Грибок може потворити ваші нігті. Естезофін – препарат для лікування грибкових інфекцій нігтів. Естезофін сприяє знищенню грибка нігтів. Потомлюються очі. Цілий день за комп'ютером, а ввечері дискомфорт, сухість в очах та розмита картинка. Мені допомогли таблетки VisicMax. Саме таблетки VisicMax покращують функції зору та відновлюють картинку. VisicMax – максимальний комфорт для моїх очей. Знаєте, як Петрик навчив мене мити підлогу з містер Пропер? Раніше я мала підлогу тільки водою. І коли вона залишилась чистою, я була впевнена, що підлога теж чиста. Але коли Петрик почав гратися на підлозі, моя впевненість похитнулася. Тоді я додала 2 копачка містер Пропер у відро. І тільки погляньте, скільки бруду він зібрав, а вода не змогла. Тепер ми завжди ним користуємося. Підлога вимита з містер Пропер безпечна для дітей. Неймовірно чиста підлога без змивання. Завдяки містер Пропер. Відчуваю печінь. Гевіскон знає, як допомогти. Гевіскон формує шлунку захисний бар'єр та нейтралізує кислоту, перешкоджаючи почії. Гевіскон – твій бар'єр проти почії. Почавши носити зубні протези, я соромилася обідати з колегами. Але з Корега все змінилося. Я наношу крем Корега для надійної фіксації протезу впродовж усього дня. Корега – бренд номер 1 за рекомендацією стоматологів України. Насолоджуйся святами та купуй Корега за спеціальною ціною в аптеках свого міста. Ти впевнена, що хочеш познайомити мене зі своєю мамою? Впевнена. Очі так чи не хопило? Ти, мама, все краще. Ковалтан екстра знімає стрес, долає спазм, розширює судинне серце. Ковалтан екстра тримайте поруч і зберігайте спокій. Ковалтан екстра серце під контролем. Ми готуємо брускети мареці власним традиційним способом. Ідеально випечені, бездоганно нарізані і щедро приправлені з одного боку. Оскільки смак ми відчуваємо язиком, виникає запитання, яку сторону обереш ти? Спеціями до горища смакувало ніжно, чи донизу, щоб насичено. Брускетті мареці. Дві сторони смаку, мабуть, дві добрі. Матуся, бачу, знову алергія. Дошкуляє алергія? З алергією звичайний день. Справжні випробування. Спробуй Еден. Еден сприяє усуненню чхання, сльозотечі та закладеності носа. Що важливо, не викликає сумнівості. Еден. Відчуй життя без алергії. Підписуйся на Розетка Брейв та отримай безкоштовну доставку протягом року. Розетка. Щоразу, що треба. Коли гратися, це твоє. На телеканалі «Юсен». Матуся, як сторона. Знову алергія. Дошкуляє алергія? З алергією звичайно є. Справжні випробування. Спробуй Еден. Еден сприяє усуненню. Що важливо? Ні. Пенгут, хорошо? Я наношу крем Корега для надійної фіксації протезу впродовж усього дня. Корега, бренд номер 1
А, Аня, а что? Сколько там? Минут, сколько? 3 минуты, 5.